Добрий вечір. До вашої уваги найцікавіші новини зі світу спорту. У студії для вас працює Роман Сагай. У Харкові за лічені хвилини донецький «Шахтар» розпочне перший матч 1/16 фіналу Ліги Європи проти «Бенфіки». Для гірників, на відміну від гостей, це буде перший офіційний матч у 2020 році. А чемпіонат Португалії у розпалі, і «Бенфіка» зіграла вже 10 поєдинків. Ще одна складність для «Шахтаря» – кадрові проблеми. У звітному поєдинку не зможуть зіграти Додо, Майкон і Соломон. Втім, у господарів достатньо інших майстрів, готових втілити на полі план Луїша Каштру. Рівних команд, що лідирують у своїх чемпіонатах. Відтак називати фаворита немає сенсу. У «Шахтарі» і «Бенфіці» чимало збірників, які нещодавно грали між собою у матчі «Україна-Португалія». В обох командах кваліфіковані гравці здатні продемонструвати футбол найвищого рівня. І ми, і «Бенфіка» зробимо це сьогодні. Звісно, наша мета – перемога. А от у футбольній лізі чемпіонів напередодні відбулися ще два протистояння на стадії 1/8 фіналу. У Лондоні Тоттенхем несподівано поступився німецькому Лейпцигу. У другому таймі Девіс привіз пенальті у власні ворота, і Вернер впевнено його реалізував. Тоттенхем намагався до кінця матчу зрівняти рахунок, але з атаками і стандартними положеннями шпор німці впоралися і вистояли перемогу. А от в другому протистоянні вечора Аталанта вдома розбила Валенсію. Дублем у цій грі відзначився Хатебур. І по голу записали на власний рахунок Ілічич та Фройлер. Гол престижу за кажанів забив Черешев. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський відіграв 10 хвилин, вийшовши на заміну. Сьогодні в австрійському Граці чоловіча збірна України з баскетболу зіграє перший матч у кваліфікаційному турнірі Чемпіонату Європи 2021 року. Матч з австрійцями, жовто-синім бігменом цілком реально завершити переможно. Хоч гравці NBA Лень і Михайлюк не приїхали в це вікно ФІБА. Втім, усі інші, кого хотів бачити Айнарс Багацькіс у збірній, перебувають у його розпорядженні. Попередні три поєдинки між Україною та Австрією неодмінно завершувалися перемогою першої. До фінальної заявки на сьогоднішній поєдинок, а вона становить 12 гравців, увійшло одразу п'ятеро представників «Київбаскета». Відтак, ігрові комбінації не стануть проблемою для підопічних Айнарса Багацькіса. Как всегда, первая игра, это будет всегда, первые игры тяжелые, втягивающие, поэтому тяжело будет сказать, что будет легко или хорошо это или плохо. Но выходить, делать свое дело, играть в первую очередь от защиты и играть командно, и только от этого будет результат. Кого-то бояться, я думаю, нету смысла, надо просто настраиваться на игру, вот, концентрироваться, делать свою задачу, то есть не нужно выходить и бояться. Крижані вовки огризнулися, але нічого не змогли зробити з Донбасом. У поєдинку української хокейної ліги кияни досить швидко відкрили рахунок. Вже на четвертій хвилині відзначився Іван Федосов. Але чинний чемпіон довго радіти господарям не дав. Ще у першому періоді у їхніх воротах побувало 4 шайби. І навіть заміна воротаря не врятувала вовків від розгрому. Ще один гол у другому періоді і 5 у третьому зафіксували підсумковий рахунок 10-2 на користь донечан. Хет-триком у їхньому складі відзначився Ілля Коренчук. Таким чином Донбас, який йде у турнірній таблиці другим, скоротив відстань від Кременчука до 7 очок. Крижані вовки продовжують посідати 5-ту сходинку. Поначалу була хороша гра, ребята старались, виконували тактику, виконували установку на гру. Тому і вийшло забити першими, як говориться, сыграть хорошо в начале первого периода, а потом сбились на непонятную игру для себя, и отсюда посыпались и ошибки, и голы. Наверное, медленно начали после дороги, и это вялое начало было с нашей стороны. И потом начали играть увереннее, начали играть в той зоне, и забивали голы, и хорошо, что забрали 3 очка. Тим часом у Сумах стартував чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Національна першість цього року не має статусу відбіркової, адже чемпіонат світу в Китаї скасували через коронавірус. Втім, вже в перший день боротьба тут була надсерйозна. Чемпіони світу та Європи, призери Олімпійських ігор, вийшли на доріжки манежу Сумського державного університету. Адже окрім титулу найкращого в країні, на цих змаганнях тут в низці дисциплін також можна буде виконати олімпійські нормативи.
Але, на жаль, є не дуже приємні новини. Напередодні зазнала травми призерка чемпіонату світу зі стрибків у висоту Юлія Левченко. Так що її дуелі з Ярославою Могучих тут ми не побачимо. Вот буквально недавно стало известно, к сожалению, что не примет участие Юлия Левченко. У нее микротравмочка, она не страшная, она получила уже консультацию, получила диагноз. И сейчас проходит курс лечения. И, естественно, ввиду того, что олимпийский сезон, он очень важный, конечно, Юлю мы решили, в общем-то, приберечь в этом плане. Такі новини спорту на цю годину. Більше цікавого не прогавте вже о 21-й.